«Стоп політичній корупції». Саме так назвали нову ініціативу команди «Стопкору». Адже з наближенням виборів в Україні зростає необхідність в прозорому і чесному висвітленні передвиборчої кампанії. Тож ми розширюємо горизонти. А останній навчальний модуль школи громадянської освіти допомагає зробити цю діяльність ґрунтовною і системною. Перше, ми маємо інформувати. Це функція журналістів. Ми маємо здійснювати громадський контроль. Це функція активістів, правозахисників. Ми маємо не мовчати, ми маємо контролювати, ми маємо використовувати всі ті законні міри, які є за законом у виборах. Тому я вважаю, для того, аби країна отримала шанс на майбутнє, зараз ми маємо всі докласти зусиль саме для цього. Наразі у родині Стопкору понад 40 осередків по всій Україні. Це активісти, правозахисники та журналісти, які викривають корупцію у регіонах. До прикладу, рік тому, після низки антикорупційних розслідувань та масових акцій, що провели стопкорівці у Святогірську, мер, який обіймав крісло керманича майже 30 років, пішов у відставку. Він був настільки наляканий наслідками інформаційними, які призведуть, мабуть, до правових. А цього року моніторинг діяльності чиновників стане ще жорсткішим. Стоп корупції запускає новий напрямок з громадянської правозахисної журналістики. Тобто кожен член організації, по суті, зможе стати окремим медіа, вести відеоблог та оперативно висвітлювати події в тій чи іншій точці країни. Ми допомагаємо в даному випадку реалізовувати нашу законодавчу базу, дабы некоторые граждане и государственные чиновники понимали, прежде всего, ответственность в данном случае за, соответственно, невыполнение этих поставленных законом задач. Протягом останнього року організація провела низку навчальних модулів, що допомогли підвищити рівень правової компетенції осередків Стопкору, а ще покращити їхню здатність у протидії корупції та навчити громадських активістів, як взаємодіяти з місцевою владою і правоохоронними органами. Зараз у нас є iPhone, ним навіть не потрібно купувати камери, не можна зняти. Можна зробити маленький ролик і передати його в інтернет. Сьогодні ви бачите, що приїхали координатори, які беруть навчання і потім у себе в своїх містах передають активістам, правозахисникам і журналістам, а також небайдужим людям. Саме за сприяння антикорупційної ініціативи Європейського Союзу та Міністерства закордонних справ Королівства Данії проєкт з навчання активістів набув масштабну. Заняття відвідали майже сотні активістів Стопкору з різних міст України. Отримуємо наших колег акціями прямої дії. Тобто ті знання, які ми отримуємо під час семінарів, ми їх зразу впроваджуємо в ділі, перевіряємо і тим самим допомагаємо іншим осередкам досягнути певної мети. Наприкінці тренінгу координатори проєкту вручили сертифікати про навчання та подарунки для активістів громадських осередків.